У Путіна щось з обличчям? Це наслідки захворювання. Коли Україна знову зблизиться з Польщею? Іде дуже сильні зміни і дуже позитивні зміни для нас і наших країн. Російські силовики ліквідують Кадирова, якщо не буде Путіна? На даний момент навряд чи. На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? Нещодавно у мережі з'явилися світлини, на яких видно, що у Путіна щось із шкірою на щоках. Тож, перше наше запитання. Що з обличчям у Путіна? Це наслідки захворювання, це наслідки стресу, це наслідки того, що у чоловіка починаються дуже великі проблеми з внутрішніми органами. А точніше, те, що колесо фортуни, воно говорить про метаболізм, воно говорить про кров, воно може говорити про те, що постійно рухається в організмі. Це у нас шлунок, так? Це у нас печінка, яка знову ж таки рухається, це у нас кров. Це в нас серце. Тобто ми можемо чітко сказати, що в нього внутрішні органи зараз хворіють. І це 100% ніяких там хірургічних чи пластичних там вже нема. Тобто він взагалі боїться зараз скальпу взагалі будь-якого. Тому що він дуже сильно боїться, що він помре саме, що коли він його присплять, його вб'ють. Тому він в цьому плані дуже сильно переживає. Друге запитання. Коли Україна знову зблизиться з Польщею? Давайте подивимося в першу чергу карту сигніфікатор, що між Україною і Польщею відбувається на даний момент. Дійсно, дуже важка. Карта місяця, вона символізує двох людей, які між собою щось не поділили. Звичайно, ми знаємо прекрасно, що Росія втручається в всі ці відносини, тому що Польща, вона максимально нам допомогла, і ми повинні бути їй безудержно вдячні за все, що вона зробила. Але розумієте, в чому проблема? Проблема у тому, що не дивлячись на те, що начебто стосунки вирівнялись, оцей внутрішній осад, який залишився після оцих скандалів, він залишився як у людей, так і у влади. І тому сказати, що ця країна перебуває зараз в позитивному настрої для нас, я не можу сказати на 100%. Але те, що налагодяться стосунки, тобто висновок у нас іде, це 100%. І більше того, я вам можу сказати, що іде дуже сильні зміни і дуже позитивні зміни для нас і наших країн. І останнє на сьогодні запитання. Російські силовики ліквідують Кадирова, якщо не буде Путіна? На даний момент навряд чи. Чесно кажучи, те, що я бачу по картах, то тут більше кажуть, що навпаки, вони можуть до нього прислухатися. Тобто він зараз намагається більш-менш цю всю ситуацію прорахувати. І я вам більше скажу, що ще раз, що коли помре Путін, там буде дуже багато можливостей сісти на трон. І звичайно, що Кадиров буде дуже-дуже-дуже активно стремитися це зробити. І він максимально так, він може намагатися якимсь чином спілкуватися з цими людьми, він може намагатися якимсь чином впливати на них. І я вам скажу, що в нього може це вийти. Але я не бачу, що саме якимсь чином там силовики почнуть прибирати Кадирова. Він навпаки буде з ними там на своїх вібраціях. Тим паче, що може навіть трапитися якесь таке своєрідне об'єднання. Але я вам більше скажу, що скоріш за все, що Кадиров буде ще якийсь час правити і допомагати правити Росії. Навіть може, якщо не стане Путіна. Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.